Карантин карантином, а підготовку до чергового будівництва на Одеському узбережжі триває. По периметру навколо багатостраждалого Чкалівського пляжу споруджують огорожу. Про те, що почались якісь роботи з боку невідомих, біля узбережжя виявив відомий в місті активіст, борець за зелені зони Одеси Влад Балинський. Я пообщався зі старшим цієї групи, він сказав, да, що отримав завдання оградити повністю периметр і організувати входную калитку. Я знаю, что застройщик уже предпринимал целый ряд попыток как по сносу зеленых насаждений, так и по началу застройки, фактически это было в самом начале, в январе, 5 января 2019 года. У квітні 2018 року більше 3 гектарів під санаторієм Чкаловський відвели фірми «Чкаловський інвест». А вже у січні минулого року на схили над пляжем зайшла будівельна техніка. Тоді знесли будови і літні будиночки санаторію. За словами Влада Балінського, з такими темпами одесити й зовсім можуть залишитися без улюбленої траси здоров'я. Во-первых, вона предполагає під'їзд, опять же, используя трасу здоров'я. Во-вторых, це все-таки дуже великий комплекс, і фактично він приводить к уничтожению трассы здоровья как таковой, потому что мы видим, что одновременно целый ряд проектов реализуется. Варто нагадати, що на самій території санаторію Чкаловський вже планується будівництво 5-поверхового будинку з басейном, спа-салонами та іншими оздоровчими закладами. Активісти, звичайно, намагалися оскаржити законність забудови території санаторію в суді. Однак програли і першу інстанцію, і апеляцію, і касаційний суд. Що буде далі з пляжем, вже зрозуміло, напевно, всім. Я считаю, что это верх цинизма начинать и проводить работы во время карантина, тогда, когда можно прятаться от людей и так далее. Во-первых. Во-вторых, я все-таки считаю, что со стороны правоохранительных органов, полиции должна быть какая-то реакция, потому что карантин должен действовать для всех. У той же час сами рабочие зізнаються, вони просто ремонтуют паркан. Нібито ніяких висоток тут не буде. Але, як відомо, всі будівництва на узбережжі починали з чогось, на перший погляд, незначного.